Понад 70 молодих правників зі всієї України вчилися відстоювати у дискусії власну позицію. Для цього треба було не лише правильно її формулювати, але й переконливо доводити. Кожному учаснику перед тим, як починається раунд, зачитується резолюція. Всі учасники діляться по румам і їм дається 15 хвилин на підготовку. Тобто в них є вільний доступ в інтернет, любі записи, які вони робили, і вони готовлять свою промову. Потім по черзі виступає уряд і опозиція, потім другий уряд, друга опозиція. І доводять свою думку. Богдан Дєдушкін вперше бере участь у турнірі. За освітою він правник та займається громадською діяльністю. Хоча на змагання потрапив випадково, запевняє, отримав хороший досвід. Я подумав, що, в принципі, цікавий досвід. Я планував залишитись так в Хмельницькому на пару днів ще і думаю, чому б не взяти участь. Да? Ось завжди цікаво відкрити для себе якісь нові речі, щось незвичне, щось нове, спробувати себе в чомусь іншому. Суть інтелектуальної гри у тому, що кожен її учасник апробовує свої сили по різні сторони словесної барикади. По-друге, тренує колективну роботу в групі. Чудова можливість комунікації та нетворкінгу задля майбутніх зв'язків як і всередині міста, так і обласних, так і всеукраїнських. І в наступному випадку, коли будуть організовувати різні масштабні проекти в Хмельницькому, будуть якраз можливість спілкування і залучення тих людей, з якими сьогодні в них відбулася ця комунікація. Учасники, які пройшли у фінал, братимуть участь у чемпіонаті України з дебатів. Відбудеться він на початку травня в Тернополі. До слова, подібний принцип інтелектуальних дебатів поширений серед європейського студентства і вважається практичною апробацією знань та вмінь у політичній та правничній сфері. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.